Знову не вдалося. Парламент Македонії вдруге провалив голосування за перейменування країни. У жовтні відповідні зміни до Конституції депутати ухвалили в першому читанні. Нині дві третини голосів набрати не вдається. Тому остаточне затвердження вкотре відклали на сьогодні. Тим часом під парламентом не вщухають мітинги проти зміни назви. Перейменування держави на Північну Македонію завершить майже 30-річну суперечку із сусідньою Грецією і дасть змогу Македонії долучитися до ЄС і НАТО.